У Мукачеві з'явилося ще одне місце для єднання з Богом. У неділю 21 серпня був освячений Преображенський храм. Будувався він довгі 18 років. Цей святий храм був оснований 19 серпня 2004 року, був освячений наріжний камінь блаженної пам'яті владикою Міланом Шашиком, де відповідно і розпочалося вже життя цієї парафії, будування цього храму. Буквально декілька днів тому назад, коли ми святкували велике господське свято, Преображення Господнє, ми якраз святкували 18 років будівництва цього храму. Відповідно, сьогодні для нас є велика і радісна подія, та що ми сьогодні радуємося всі. Тому, як каже нам Євангеліє, що якщо не Господь збудує дім, то марно будівничі трудилися. Бачимо, що Господь поблагословив. Цю знаменну для храму подію священики називають її Днем Народження. Очолив торжественну літургію преосвященний владика Ніл. Зустрічали єпископа юні прихожани з хлібом та сіллю, а також з молитвою. Ласки ще додасть. На Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить. З пошаною і любов'ю хліб і сіль підносим, і у вас благословіння для всіх нас просим. Дозвольте вас сьогодні на парафію Преображення Господнього прийняти. Освятив престол владика разом зі священниками. Це визначна подія не лише для прихожан храму, а й для цілої Мукачівської греко-католицької єпархії. І цей храм є присвячений святу Переображення Господнього. В п'ятницю ми святкували свято Переображення, а сьогодні, в 10-ту неділю, коли маємо попразденство, ми так вирішили освятити цей храм, який теж стане такою окрасою і, надіюся, теж візитною карточкою нашого Мукачева, яке має багато прекрасних храмів, починаючи від стародавнього монастиря отців Василян і кінчаючи тими новими церквами, які ми збудували за останні 30 років незалежності нашої батьківщини. Де, звичайно, було багато людей, які приклали до цього і свої кошти, але найголовніше – свої працюють руки. Кожна церква будується такими працьовитістю наших людей, наших майстрів, і дійсно він є дуже гарний. До чотирьох кутів престолу влили воскомастику, засвячених миру та воску, та заклали мощі святих. Згодом омили престол. Після розпочалася святкова літургія, де вірники молилися за мир у нашій державі. Відчувається духовне єднання у спільній молитві за здоров'я та благополуччя. Цей складний час саме віра додає нам сил та наснаги боротися. У новому Преображенському храмі люди посилатимуть молитви до Бога, аби той послав нам благословення.